Порушення прав затриманих нікуди не зникало з українських відділків поліції, говорять у Державному бюро розслідувань. У місцях тимчасового перебування затриманих та кімнатах для допитів продовжують тиснути та інколи навіть катувати останніх. Протягом 2019-2020 років змушували громадян вчиняти злочини, крадіжки, здійснюючи психологічний тиск на них та насильство. Зокрема, у 2020 році було зафіксовано 1814 повідомлень щодо порушення прав людини працівниками поліції. А за перше півріччя 2021-го було розпочато 71 кримінальне провадження щодо правоохоронців, саме через порушення прав затриманих. Тож МВС, як протидію таким невтішним показникам, запроваджує систему Custody Records. Ця система має зменшити випадки порушень у відділках поліції, адже буде цілодобово контролювати там ситуацію. Принаймні, так заплановано. Зокрема, така вже почала працювати у Бориспільському управлінні поліції. Дуже важлива цієї системи є електронна реєстрація всіх доставлених осіб затриманих і цілодобова відеофіксація подій, які відбуваються. Також це створення окремих приміщень для анонімного спілкування з адвокатом, для проведення слідчих дій, для проведення впізнання і сучасних кімнат для затримання, які відповідають всім світовим стандартам. І підтвердження цим словам керівника на свої очі побачила наша репортерка Анастасія Березій. Камера для затриманих оснащена за європейськими стандартами. Тут є гаряча вода, мило, туалетний папір, кондиціонер, а головне – відеонагляд. Його ж безперебійність гарантують у поліції. Вони працюють цілодобово, вони з постійною фіксацією і жорсткий диск, і інформація, вона відповідним чином опечатана і доступ до неї має тільки певне коло осіб. Тому, коли зручно вмикаєте, не вмикати, це робити фактично черговою або інша посадова особа не може. Окремо ця система передбачає введення спеціальної посади інспектора з дотримання прав людини, яка буде і опікуватися функціонально. Утім, деякі експерти сприймають з недовірою ці завіряння від правоохоронців. Адже на прикладі бодікамер, які вже досить давно запроваджені МВС та мають фіксувати кожен крок патрульних інспекторів, ми можемо побачити, що така відеофіксація відбувається не завжди та далеко не усіма працівниками патрульної поліції. Існують приклади, коли відео подій у результаті дивним чином зникало. Власне, через те, що камери просто вимикали. А це, у свою чергу, ставало можливим через неоднозначність формулювань в інструкціях для правоохоронців. Тож, запровадженню системи стеження Custody Records обов'язково мала б передувати робота з інструкціями та вказівними документами для правоохоронців, підкреслюють експерти. Утім, фахівці погоджуються, що ця система однозначно позитивна ініціатива. А у свою чергу в МВС обіцяють, що у 2022 році вона запрацює по всій країні.